свою першу прес-конференцію зібрав нещодавно призначений прокурор Тернопільської області. Зустріч із журналістами В'ячеслав Перч почав з того, що розповів про зміни, які відбулися, зокрема кадрові. Особи, які відчули, що не можуть задовольняти ту чи іншу ділянку роботи в тому об'ємі, який від них тепер вимагається, перейшли на більш нижчу або з меншим обсягом роботи, деякі звільнились взагалі. Вже почався новий конкурс на вакантні посади. Тривати він буде до, здається, 30 вересня. Наразі, повідомляють у відомстві, є близько 10 тимчасово вакантних посад прокурорів у місцевих прокуратурах і 3 адміністративні посади. До слова, заступників новий прокурор вже має. Це Микола Голомша, Ігор Мукан та Олег Галицький. Відзвітував прокурор і про результати роботи. Зокрема, запевняє, ефективнішою стала позовна діяльність. Заявлено було позовів на суму 163,5 мільйона гривень. А повернуто, вже виконано, тобто повернуто коштів на суму 192,5 мільйона гривень. Ну, чому така різниця? Справа в тому, що воно йде, має накопичувальний характер, і ті позови, які в минулому році подавалися, вони реалізовуються от десь на теперішній час. Але щоб було зрозуміло, за цей рік уже повернуто 154 мільйони гривень. Торкнувся В'ячеслав Перч і розслідування актуальних кримінальних проваджень. Увагу, розповідає, у прокуратурі зосередили на пріоритетних напрямках. До прикладу, йде боротьба із незаконним гральним бізнесом. Наразі розпочали 3 кримінальних провадження. Ще 10 впродовж серпня-вересня розпочали за фактами виявлення злочинів, пов'язаних із надрокористуванням. Працюють також у напрямку виявлення незаконної вирубки лісу. Розпочато ряд кримінальних проваджень, але, як приклад, я вам покажу один тільки. Це за фактом розтрати службовими особами Бережанського районного державного агропромислового підприємства «Бережани Райагроліс» шляхом зловживання службовим становищем, значить, вірених їм лісових ресурсів на загальну суму понад 2 мільйона гривень провели незаконну вирубку лісів. Крім того, звітує прокурор області, розслідують злочини у бюджетній та економічній сферах, ухилення від сплати податків, борються з корупцією, земельними правопорушеннями. Додамо, із серпня у прокуратурі області створили спеціальну електронну скриньку, куди можна повідомити про неправомірні дії, до прикладу, чиновників і правоохоронців, або ж про інші порушення закону. Усі неанонімні повідомлення розглядатиме керівництво прокуратури.